Вітаю, це новини на відкритому. У студії для вас працює Юлія Демченко і про події четверга. Дивіться просто зараз. Вандали руйнують, а вони відновлюють. Дніпровський метрополітен єдиний в Україні ремонтує свої вагони власними силами. Міняють труби, ремонтують системи теплопостачання, встановлюють теплові лічильники. В Кам'янському запрацювала нова аварійна служба. Пильнуватимуть ще більше. Цьогоріч в Україні на найбільш аварійних ділянках магістрали встановлять ще 220 камер фіксації порушення правил дорожнього руху. Перший ремонт за півстоліття. У Дніпрі осучаснили амбулаторію номер 2 по проспекту Богдана Хмельницького. Чергова перемога. Дніпровський шпажист Богдан Нікішин здобув золоту медаль на всеукраїнському турнірі у Києві. І тепер про це та інше більш детально. Наводять лад на зло вандалам. Дніпровський метрополітен єдиний в Україні відновлює рухомий склад власними силами. На це є і вправні руки, і спеціальний цех, кажуть на підприємстві. Вік 45 вагонів поважний кожному вже по чверть століття, тож вони постійно потребують ремонту. Клопоту додають і пасажири-вандали. Як ремонтують потяги, на власні очі бачили журналісти відкритого. Від майстерності Леоніда Котенко залежить, наскільки надійно будуть щеплені між собою вагони Дніпровського метрополітену. Він слюсар з ремонту рухомого складу. Аби все було як годиться, він змащує мастилом язички, щоб рухомий склад міцно тримався купи, та ретельно перевіряє усі деталі. Я зараз збираю автосцепку, трубопроводи, пружини. Делаем ревизию. Так, если есть запчасти, которые подлежат ремонту или замене, мы замениваем или же ремонтируем. Тобто на даному етапі автосцепка майже вже готова. Крім профілактичного огляду, після кожних 500 тисяч кілометрів пробігу у вагонів Дніпровського метро обов'язковий капремонт. В середньому це відбувається раз на 7 років, пояснює заступник головного інженера підземки з ремонтів. Це, скажімо так, великі види ремонту, де вже производиться повністю розборка вагона, ремонт кузова, рами, заміна основних несучих деталей. Обслідуємо його, робимо дефектний акт, після чого повністю розбирається вагон. Снимаются окна, снимается обшивка, производится капитальный ремонт кровли, оконных проемов, кузова всего. Отдельно разбираются полностью тележки. Рухомий склад Дніпровського метрополітену – 45 вагонів. За рік ремонтують десь 5 із них. На відновлення кожного майстри витрачають по 2 місяці. Метробудівці кажуть, не більше транспорт калічить не час, а пасажири. Вандалізм влітає місту в копійчину. Портять це обивку диванів, пластик і царапають окна. Це те, що знаходиться в салоні. Вагона, дорогостоящий у нас пластик, дорогостоящі окна і дорогостоящі роботи, які, якщо заміняти стекло, це треба знімати повністю обшивку вагона, той же самий пластик, міняти резину. Капітальний ремонт одного вагону обходиться місту в середньому в мільйон гривень. Тому перш ніж надряпати якусь лайку на обивці вагону чи порізати сидіння, кажуть на підприємстві, пасажири мусять замислитися над тим, що гроші на реконструкцію поїздів йдуть з гаманця кожного дніпрянина. Галина Гусак, Руслана Козиряцька, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі реконструюють спеціалізовану школу номер 22 з поглибленим вивченням іноземних мов. Причина – аварійний стан споруди. В департаменті гуманітарної політики кажуть, поки провели лише першу експертизу. І попереду чималий фронт робіт по відновленню будівлі. Тож поки їхня школа на ремонті, учнів перевели до інших навчальних закладів. Більше інформації в наступному сюжеті. Проблеми 22-ї школи Дніпра мають довге коріння. Батьки учнів забили на сполох, тільки-но побачили перші тріщини в стінах будівлі. У закладі кажуть, причина в просіданні фундаменту. Школа не функціонує з початку другого семестру. Будівлю готували до реконструкції. Ця проблема, вона не сьогоднішнього дня, вона була вже давня. Школа частково ремонтувалася, але частковий ремонт не дає тих перспектив на майбутнє, які можуть бути після капітального. Цій школі майже 40 років.
років. Капремонту вона не бачила, тож кардинальна реконструкція давно була на часі, кажуть фахівці. Тим більше наприкінці минулого року тріщини на стінах почали збільшуватися, а у підвалі з'явилася вода. Тому спеціальна комісія, обстеживши конструкції, ухвалила рішення про закриття школи. Було заявлено департаментом гуманітарної політики технічний звіт, інструментальне дослідження і відповідний технічний звіт у спеціалізованій ліцензованій організації, яка виконала ці роботи, і висновок, який вони дали, це аварійна четверта категорія, аварійна будівля. Щоб будівля школи стала безпечною, потрібно зміцнити фундамент. Але спершу треба провести інженерні та геологічні дослідження. Тому зараз у міськраді шукають підрядників, які зможуть виконати ремонтні роботи. Будемо проводити розчет склону Рибальської балки, тому що реконструювати здання без рекомендацій профільних спеціалістів немає сенсу. І тоді вже будемо визначатися і по срокам будівництва, і по вартості будівництва. А поки 22-гу школу готують до реконструкції, понад 1000 учнів перевели до інших навчальних закладів. Перші четверті класи тимчасово вчаться у спеціалізованій школі номер 13, а 5-11 класи ходять на заняття до 2-ї гімназії. Вікторія Вахрушина, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровські ЦНАПи відкрились для відвідувачів. Там зробили офіс Open Space та облаштували дитячу зону. Так тепер працює у Дніпрі оновлене відділення Центрального управління соцзахисту населення у Соборному районі. У планах міської влади осучаснити всі відділення міста. В приміщеннях замінять електромережі, придбають нову комп'ютерну техніку, проведуть інтернет, встановлять термінали для запису в електронну чергу та подбають про комфортний простір для людей з обмеженими можливостями. На сьогоднішній день у нас відновлена система електропостачання, яка у нас була дуже в занедбаному стані. У нас відновлено теплопостачання, наші працівники приймають наших відвідувачів в більш комфортних умовах. Крім того, у нас з'явився під час ремонту і туалет для осіб з інвалідністю, також у нас відновлена пандус для осіб з інвалідністю і зроблені поручні для осіб похилого віку. Я от смотрю, як змінилась наша прийомна в порівнянні з тим, що було, звісно, це просто європейський рівень. От для дитини услуги, от хто приходить з дітьми, дуже удобно, можна спокійно відвідатися, ну, і наблюдати, скажімо так, все, що потрібно, подати документи, проконсультуватися. Дуже крильцо красиво зробили. Частіше та затишніше. У Кам'янському з 1 січня розпочала роботу нова компанія з обслуговування житлових будинків. Відтоді аварійна служба вже встигла відреагувати на понад 6 тисяч викликів кам'янчан. У найближчих планах заміна водопровідних та каналізаційних труб, ремонти системи теплопостачання та встановлення теплових лічильників на будинки. Подробиці в наступному сюжеті. Кам'янчанка Наталія Кочедеря розповідає, у будинку 1А по вулиці Затишній років із 10 вода заливала підвал. Сморід стояв такий, що мешканці навіть двері не зачиняли у під'їзд, аби хоч якось дихати. В цьому домі жило завжди дуже тяжко, трудно. До останніх етажів не доходила вода, був затоплений підвал. Приїхали аварійні служби, навели порядок в підвалі, утеплили, зацементували окошечки. Місцеві розповідають, через постійні підтоплення у їхніх квартирах було вогко. Будинок останнім часом почав тріщати, а довкола було дуже неохайно, каже Олександр Мухін. Все змінилося за лічені тижні. Машини з кучою мусора і всі ці фекалії, які збиралися тут роками, були вивезені. Так що є результат. Все це – результат роботи нової аварійної служби Кам'янського. Її фахівці вже півтора місяці обслуговують житлові будинки міста. По цьому адресу роботи проводились в течение 2 тижнів, в процесі яких була повністю розкріплена система каналізації, существуючі, відбраковані аварійні участки, замінені на нові. Тобто повний кріпеж по всій длині. По холодному водоснабженню також були вирізані аварійні участки, був замінений трубопровод 58-го діаметра і вниз, після чого він був утеплений сучасним утеплителем з фольгою. А ще у підвалі встановили нове освітлення, двері та почистили у будинку зливову каналізацію. За рік такі роботи планують провести у понад сотні будинків Кам'янського. В першу чергу, це заміна
опять же, водопровода и канализации в тех домах, где-то в первую очередь необходимо, мы отремонтируем порядка подвалов в 100 домах. Где-то в 100 домах мы полностью отремонтируем систему теплоснабжения. Кроме того, в этом году мы установим 400 тепловых счетчиков на наши дома, установим 300 новых козырьков, установим 450 новых дверей, это подъезды, а также ліфтові. Окрім цього, у Кам'янському повністю укомплектували штат двірників та організували роботу нової служби з обслуговування ліфтів. Галина Гусак, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Знову невтішні показники щодо коронавірусу. В Україні значно зросла кількість хворих на COVID-19. За попередню добу виявили понад 5 тисяч випадків недуги. Найбільше заражених у Івано-Франківській, Вінницькій, Закарпатській, Житомирській областях та Києві. 306 нових інфікованих COVID і на Дніпропетровщині. В антилідерах Дніпро, Кривий Ріг та Кам'янське натомість подолали хворобу ще 175 мешканців області. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Закупки ліків на мільярди гривень під загрозою зриву. У цьому державне підприємство «Медзакупок» звинувачує Міністерство охорони здоров'я. Зокрема, там стверджують, що підприємство не придбало препарати для хворих на онкологію та пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями. А їхнє лікування повинно бути безперервним. Загалом, стверджують у МОЗ, під загрозою зриву закупки препаратів та медичних виробів на 950 мільйонів гривень. Про це заявила заступниця міністра охорони здоров'я Світлана Шаталова. Також, за її словами, медзакупки не встигли придбати понад сотню автомобілів швидкої допомоги та півсотні ангіографів. З доведених 483 позицій 108 було не закуплено і зірвано. Підприємство навіть не спромоглося вчасно здійснити фінансові операції. На 163,6 мільйони гривень за напрямком антиретровірусна терапія, чим поставлено під загрозу безперервність лікування 117 тисяч пацієнтів з ВІЛ-інфекцією. 100,5 мільйонів гривень не оплачено за укладеними контрактами за напрямком серцево-судинних захворювань. Понад 60 мільйонів гривень за напрямком доросла онкологія. Також не оплачені контракти за напрямками дитячої онкології, розсіяного склерозу, ДЦП. Гепатит Б і С лікується, і медикаменти для цього в області є. Це сучасні противірусні препарати. Вони закуповуються державним коштом та надходять до різних медзакладів регіону. Найближчим часом очікують ще на одну поставку препаратів. Отримати ліки можна безкоштовно. Для цього треба просто звернутися до сімейного лікаря або до центру соціально значущих захворювань. За статистикою, кожний шостий українець має гепатит Б або С. На Дніпропетровщині, за оцінками фахівців, близько 150 тисяч хворих. У разі виникнення у таких хворих будь-яких складнощів в отриманні безоплатних ліків необхідно звернутися до нашого центру. Ще раз скажу, що це Дніпропетровський обласний центр соціально значущих захворювань, який знаходиться у місті Дніпро, вулиця Бехтерєва, 1. І контактний телефон адміністрації 056-756-86-00. В обласному плазма-центрі виготовляють ліки з плазми донорів, які перехворіли на COVID-19. З листопада препарат винесли до протоколу лікування тяжкої ковідної пневмонії. За словами фахівців, завдяки цьому імуноглобуліну хворі одужують швидше, а летальність від ковід-пневмонії знижується в 4 рази. Крім того, торік з травня у плазма-центрі почали збирати ковідну плазму для виробництва ще одного препарату для лікування цієї недуги – імуноглобуліну. Нині він проходить лабораторні дослідження у Франції, тож дніпрян, які перехворіли на коронавірус, запрошують долучатися до донорства. Від тих донорів, у яких були виявлені антитіла, ми почали заготовляти специфічну гіперімунну плазму. І зараз ми вже відправили на завод першу партію такої плазми. І завод вже в січні цього року розпочав виробництво першої партії специфічного гіперімунного імуноглобуліну. Зараз цей препарат проходить лабораторну сертифікацію Франції, і вже в березні цього року ми чекаємо на результати.
Понад півстоліття без ремонту, тож про моральну та фізичну зношеність будівлі амбулаторії номер 2 на проспекті Богдана Хмельницького у Дніпрі годі було й говорити. Тепер медзаклад не впізнати, в нього оновлений фасад, комфортні коридори та відремонтовані кабінети. Детальніше у наступному сюжеті. Новий фасад, енергоощадні вікна та зручні пандуси. Амбулаторія номер 2 по проспекту Богдана Хмельницького після ремонту виглядає зовсім по-іншому. Її стіни зведені у 50-х роках минулого століття. Відтоді не бачили жодного капітального ремонту, хоча він був потрібен як повітря. Все водопостачання, тепло, водовідведення було в такому стані, що один кінець і другий вже просів був набагато. Нині перший поверх медзакладу повністю оновили. Привели до ладу комунікації, відремонтували коридори, кабінети та реєстратуру. Подбали і про людей з інвалідністю. Для них встановили пандуси та таблички-вказівники зі шрифтом Брайля. Щодня в амбулаторії приймають понад 300 пацієнтів. Дніпряни задоволені осучасненням будівлі. Земля і небо. Ми тут не перший год обслужуємося. І, звісно, те, що було до, і те, що стало зараз, від входу і закінчуючи всім остальним, супер. Вхід до амбулаторії має виглядати пристойно і бути комфортним, кажуть у міськраді. Адже це перше знайомство пацієнта з медзакладом. Тому зараз приділяють велику увагу реконструкції перших поверхів лікувальних установ. Люди мають можливість підійти нормально в регістратуру з комфортом, особливо люди або маломобільні, або слабовидящі, користуватися інфраструктурою. А, к сожалению, в условиях недофинансирования городского бюджета у нас нет возможности сделать все сразу одновременно и за миллионы, поэтому мы идем по такому принципу. На ремонт амбулаторії номер 2 з міського бюджету витратили майже 18 мільйонів гривень. Зараз тривають роботи на перших поверхах і інших закладів. А далі візьметься за оновлення та реконструкцію решти приміщень. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Все найкраще дітям. У Дніпрі триває реконструкція 7-поверхової дитячої лікарні номер 5. Фасад наразі майже готовий, а всі основні роботи проходять всередині. Після ремонту в медзакладі відкриють простори реабілітаційне відділення з сучасними залами ЛФК, сенсорною кімнатою та окремою лабораторією. У лікарні також відновлять басейн і змонтують великий підйомник для людей з обмеженими можливостями. Модернізацію проводять обласним коштом. Ми планируем здесь больше расширить возможности для отделения реабилитации, когда будут удобные тренажерные залы, залы ЛФК, сенсорные комнаты, когда наши детки смогут получить хорошую реабилитационную терапию. Стены будут в фотообоях, так называемые, точнее даже не фотообои, а печатные обои с детскими картинками, с слониками. Туалеты будут с вставками изразцов таких, тоже на детские темы. И цветные полы, цветные, часть цветных стен, чтобы радовало глаз. Шості роковини. У Дніпровському музеї АТО відкрили фотовиставку, присвячену Широкинській операції. Туди 10 лютого 2015 року на околицях Маріуполя батальйон «Азов» провів одну з найуспішніших та найшвидших наступальних операцій. Вона тривала лише 5 днів, однак, захищаючи рідну землю, 10 вояків батальйону загинули. В пам'ять про них у музеї АТО показали документальний фільм. Переглянули стрічкою наші журналісти. На екрані у музеї АТО – унікальні кадри документального фільму «Широкине». Військові літаки у небі, вибухи ракет та загиблі мирні жителі. Це Павлопіль-Широкинська наступальна операція, що стала однією з найуспішніших та найкровопролитніших в історії полку «Азов». Руслан Сергійчук був безпосереднім учасником тих подій. Ця операція, вона одразу декілька таких цілей на себе брала. Безпосередньо відтягнути лінію боїв подалі від Маріуполя, відтягнути силу військ від Дебальцівського плацдарму, де велись безпосередні бої. І безпосередньо це той самий наступ, де звільнення і
населених пунктів, які безпосередньо тоді були захоплені під російсько-терористичними військами. Воював тоді на передовій і Андрій Латюк. Разом з бойовими побратимами та волонтерами прийшов до музею АТО згадати події тієї зими та переглянути фільм і виставку, присвячену Широкінській операції. Хлопець каже, тоді йому було лише 19, але страху перед боєм він не відчував. Була ціль полку АЗОВ з іншими підрозділами підтиснити, як надалі, ворога, щоб їхня ворожа артилерія не змогла добити до міста Маріуполя. Лікар доброволець Ігор Майденко каже, і світлини, і стрічка Широкине повертають його до тих трагічних моментів. Враження оновлюються з кожним просмотром. Це фільм про те, як хлопці проявили відвагу і відстояли нашу землю. Широкинська наступальна операція тривала лише 5 днів, але військові виконали поставлені перед ними завдання, відтягнули сили противника від Маріуполя та Дебальцевого, а головне, підготували плацдарм для звільнення 5 населених пунктів. Тоді у важких боях загинули 10 вояків полку АЗОВ. Ще сотня отримали травми та поранення. Але бійцям-добровольцям вдалося встановити контроль над висотами Широкиного. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Аби на дорогах стало безпечніше в Україні в 2021 році, планують встановити ще 220 камер фіксації порушення правил дорожнього руху. Системи запрацюють по всіх областях на тих ділянках доріг, де трапляється найбільше аварій. Про це повідомили у департаменті патрульної поліції України. Основне завдання – навчити водіїв культури поведінки на дорозі. А от у Міністерстві внутрішніх справ наголосили, розбудова системи фото- та відеофіксації йтиме за трьома напрямками. У планах до 2023 року встановити ще 1500 нових камер на автошляхах. Фіксуватимуть порушення ще й на смугах проїзду громадського транспорту. Нагадаємо, в Україні нові камери спостереження працюють вже 8 місяців. За цей час вдалося скоротити кількість ДТП у 3 рази. Перше – це розвиток системи стаціонарних камер. Друге – це запуск камер, які будуть встановлені, рухаючись на машинах типу «Фантом». Після їх перевірки ми плануємо закупити до 100 таких машин. І третє – це використання камер типу «Трукам» полуавтоматичних, які використовують інспектори патрульної поліції. З 15 лютого 2021 року ми плануємо запуск системи автоматичної фіксації на фіксацію порушення правил дорожнього руху, які стосуються саме проїзду та також стоянки-зупинки на смузі для руху громадського транспорту. Двічі попався. На Дніпропетровщині рятувальники 2 рази визволяли зі снігового полону громадянина США. Чоловік застряг на автошляху Знам'янка-Луганське-Зварине, коли прямував з Києва до Дніпра. Шлях іноземець прокладав за допомогою навігатора, однак той вказав невірну дорогу. В результаті чоловік заблукав та застряг у снігу. На місце викликав співробітників ДСНС. Ті за допомогою тросу та лопат витягнули легковик на дорогу. Однак далеко поїхати чоловік не зміг. Через 10 метрів знову втрапив снігову пастку. Надзвичайники провели рятувальну операцію ще раз та прослідкували, аби іноземець доїхав до безпечної ділянки дороги. Поміняли замки та вимкнули опалення. У Нікополі СБУ затримала учасників злочинного угруповання, які тероризували місцевого підприємця. Чоловік винаймав під магазин приміщення комунальної власності. Зловмисники ж хотіли, аби постраждалий виїхав з приміщення, однак залишив право оренди за собою. Аби викурити чоловіка з бажаних квадратних метрів, підозрювані встановили на приміщенні нові замки, відключили електро- і теплопостачання. Від самого потерпілого вимагали гроші. Правоохоронці затримали 2 учасників угруповання. Їм загрожує до 5 років позбавлення волі. У межах кримінального провадження за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України затриманим повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до правопорушення. –
чергова поразка. Баскетболісти Дніпра знову поступилися гравцям клубу «Київбаскет» у чемпіонаті України. Підопічні Дениса Журавльова впевнено розпочали гру і довгий час лідирували у матчі. Втім, на останніх хвилинах поєдинку здали позиції. Детальніше про битву титанів українського баскетболу розкаже В'ячеслав Куліш. Українське дербі краще розпочали баскетболісти Дніпра. У першій чверті ігрова ініціатива була за ними. Гості краще діяли у нападі і у трисекундній зоні. Натомість у другій чверті матчу ініціативу перехопили лідери «Київбаскету» Владислав Коренюк і Брендон Янг. Завдяки їхнім зусиллям господарі змогли не тільки вирівняти ситуацію на ігровому майданчику, а й вийти вперед із рахунком 37-34. Всі налаштовувалися на гру, грали агресивно. Друг за другом. Сьогодні були єдиною командою, і заради цього ми виграли гру. Вирішальним у поєдинку став заключний період. На останніх хвилинах чи не кожен кидок гравців київської команди влучав у кошик суперника. Дніпрянам вже не вистачало агресії в діях та більш злагодженої командної гри. Тож у підсумку 86-73 перемога дісталася киянам. Во второй половині просто пропала агресивність. Ми перестали агресивно грати в защиті. Ми чекали, що буде робити команда суперника, вместо того, щоб робити те, що ми договорились робити всю ігру. І ми провели всю ігру, якщо вчитися там по качеству, по потерям, по асистам, по тому, як команда грала друг до друга. Ну, очень хороший, скажем так, все 40 минут. Конечно, игре никогда не обойдется без спадов. Главное, чтобы эти спады были, как я называю, такие маленькие волны, чтобы не было эти американские горки. Наступний матч дніпряни проведуть вже сьогодні, 11 лютого. Їх суперниками буде команда з Тернополя. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровський шпажист Богдан Нікішин розпочав шлях до своєї вже четвертої Олімпіади. Днями він здобув золоту медаль на всеукраїнському турнірі у Києві. Змагання тривали два дні, в них взяли участь 80 спортсменів з різних куточків країни. Наш шпажист переміг усіх своїх суперників за сумою балів. Турнір найсильніших фехтувальників України став етапом підготовки до останнього відбіркового виступу за олімпійську ліцензію. І на завершення випуску про погоду. Україну і Дніпропетровщину в тому числі накриє циклон. В країні оголосили режим підвищеної готовності служб екстреного реагування. Про це повідомляють Державні комісії з питань техногенної і екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У Дніпрі та області різко похолодає. Синоптики обіцяють також рясні опади у вигляді снігу та снігу з дощем. Уже в ніч на п'ятницю, 12 лютого, температура знизиться до мінус 1 градусу. А до ранку суботи, 13-го, стовпчик термометра впаде до позначки мінус 13. І такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!